вітання усім глядачам першого місцевого. В ефірі спецпроект Телемайдану, який називається «Запит на зміни». В ефірі я, Дмитро Леонтьюк, та Юліана Тет. Юліана, представляє наших гостей. Доброго вечора. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – це соціальні гарантії для учасників АТО та їхніх сімей. Тож я представляю сьогоднішніх наших гостей. Це пані Ніна Боліщук, вона є заступником начальника управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому. Саме вона сьогодні нам розкаже детальніше про процедуру отримання таких гарантій та пільг. Сьогодні у нас також Михайло Твердохліб, тимчасово виконуючий обов'язки військового комісару Рівненського обласного комісаріату, та Інна Білецька, рівненський волонтер та журналіст. Власне, для початку хочу сказати про те, що оперативне командування «Північ» сьогодні започаткувало таку шикарну традицію. Вони почали інформувати людей про стан справ на фронтах, такі собі фронтові зведення. Отож, я пропоную без купюр послухати пряму мову керівника прес-служби оперативного командування «Північ» підполковника Анатолія Прошина. Обстановка в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» залишається складною. Противник не відмовляється від рейдових, штурмових дій та обстрілів позицій сил сектору вздовж Бахмутівського шляху. Противник використовує тактику ведення турбуючого вогню з метою сковування сил сектору, недопущення перекидання резервів на інші напрямки та виснаження підрозділів. Продовжує постачання боєприпасів, матеріально-технічних засобів, озброєння та військової техніки для забезпечення діяльності угрупування противника. Бойовики здійснюють обстріли позицій сил АТО, застосовуючи різні види зброї, зокрема і реактивні системи залпового вогню, уздовж всієї лінії розмежування. Удари наносяться по жилих кварталах та об'єктах інфраструктури з метою звинувачення та дискредитації сил АТО. Відзначається, що основні зусилля противник спрямовує на Дебальцевському напрямку. Очікується активізація дій бойовиків на ділянках Станічно-Луганське, Щастя, Трьохізбьонка, Кримське. За минулу добу бойовики здійснили 23 обстріли позицій військ оперативного командування «Північ». Зокрема, незаконні збройні формування двічі обстріляли із ствольної артилерії і мінометів Станічно-Луганське, один раз із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та 6 разів із стрілецької зброї і гранатометів. Місто Щастя тричі накривало з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та двічі зі ствольної артилерії та мінометів. Також під обстріли із різних зразків зброї потрапили населені пункти Передільське, Петрівка, Ольхове, Верхньовірхова, Кряківка. Наші артилерійські підрозділи сектору у свою чергу виконали 25 вогневих завдань. Завдяки веденню артилерійськими підрозділами контрбатарейної боротьби, упереджувального вогню була знижена до мінімуму ефективність вогневого ураження бойовиками наших позицій та недопущення висування противника на передові позиції. Орієнтовно втрати противника склали 2 одиниці бронетехніки. Так, в районі населеного пункту Сміле знищено танк бойовиків, а поблизу населеного пункту «Жовте» уражено бойову машину піхоти. Втрати живої сили незаконних збройних формувань на даний час уточнюються. Інформації щодо втрат серед наших земляків за минулу добу на сході України немає. Власне, для всіх глядачів хочу сказати, що існує можливість долучитися до нашої сьогоднішньої розмови в нашій студії, просто зателефонувавши за номером телефону 623505, який ви бачите на екрані, або долучитися в повному режимі на S-картинку, зателефонувавши нам на скайп. Номер контакту для скайпу ви теж бачили на своєму екрані. Тож у мене перше запитання, я думаю, до вас, як до військового комісаріата, на які соціальні гарантії, ну, власне, на які там пільги варто розраховувати мобілізованим або тим, хто зараз перебувають і виконують завдання в зоні антитерористичної операції? На протязі 2014 року, врахувавши ті недоліки, які були, Верховна Рада прийняла цілий пакет законодавчих актів по соціальних питаннях. В законі України про військовий обов'язок і військову службу внесені зміни, які дозволяють зберігати робоче місце за людиною, яка призвана по мобілізації, її посаду, посадовий оклад. Також внесені зміни в законодавчі акти, які дозволяють не накладати на військовозобов'язаного у разі несплати кредитів штрафних санкцій.
Додатково Верховною Радою прийнято зміни в законодавчі акти, де якщо військовозобов'язаний працював, за ним зберігається, як я вже сказав, заробітна плата раз. Якщо він є пенсіонером, за ним зберігається пенсія два. При призові по мобілізації, у разі досягнення ним року служби, зараз відпрацьовується пакет документів, щоб при переході на короткостроковий контракт ці самі пільги, які є зараз у мобілізованих, можна було зберігати за військовослужбовцями, які будуть проходити військову службу за контрактом. Додатково постановою Кабінету міністрів визначено надання органами влади земельних участків тим особам, які виконали завдання в зоні антитерористичної операції та подали документи з підтвердженням, що вони брали участь у виконанні завдань в антитерористичній операції. Також внесені зміни в наказ міністра оборони і визначений порядок оформлення статусу учасника АТО, який прирівнений до статусу учасника бойових дій. Постанова Кабінету міністрів 413 регламентує, що необхідно для оформлення статусу учасника бойових дій після виконання завдань військовослужбовцю подати рапорт командиру військової частини, до рапорту додати, згідно зразка цієї постанови, довідку про участь в антитерористичній операції, наказ про вхід в зону антитерористичної операції підрозділу чи частини та вихід після виконання завдання. Також на сайті Міністерства оборони додатково висвітлені ці документи. У мене запитання до Інни Білецької. Як ти вважаєш, чи потрібна учасникам антитерористичної операції, мобілізованим особам, та от земля, яку обіцяють їм виділяти, то вони будуть будуватися, чи, можливо, за краще грошима? Учасники АТО, мобілізовані чи контрактники – це все живі люди, такі самі, як ми з вами. Вони хочуть їсти, вдягатися, вони хочуть годувати свої сім'ї. Вони, зрештою, всі хочуть продовжити своє життя після того, як закінчиться ця страшна війна. І, звичайно, вони хотіли би отримати щось за те, що вони не втікли, не порвали цю повістку, не заховалися за те, що вони пережили там, а переживають кожен з них – насправді страшні речі. Звичайно, їм потрібні ці земельні ділянки. Я не думаю, що кожного дня, стоячи під градами, вони думають про те, як би отримати цю землю. Але ті, хто повертаються відпустки, і коли вони, перед ними стоїть питання можливості якось почати оформляти документи, то дуже часто, звичайно, звертаються, скаржуються, що з цим є проблеми. Але це питання до органів місцевого самоврядування. Хто, як і де реагує. Власне, ще раз нагадую нашим глядачам про те, що є можливість долучитися до розмови в студії. Телефон прямого ефіру 62 35 00, або скайп, який ви теж бачите на своєму екрані. Юлія. Я якраз хотіла долучити до нашої розмови пані Ніну Боліщук, та як представник якраз органів влади та і виконавчої саме влади. Розкажіть трошки, скільки людей вже звернулося саме по пільгах і оцих гарантіях учасників АТО? Тобто встановлює статус учасника війни, як сказав попереду, що встановлює міжвідомча комісія, є така служба ветеранів війни, і там встановлює статус учасника бойових дій. Так, до нас вже в органи праці звернулися 4 особи, які мають статус учасника бойових дій, вони вже мають посвідчення учасника бойових дій, і відповідно вони нам подають документи, і ми вносимо, у нас є єдиний державний реєстр автоматизованих пільговиків, і відповідно подають вони документи, і ми будемо їм відшкодовувати пільги, особливо вони так перевагу віддають, це житлово-комунальним послугам на оплату, тому що учасників бойових дій у нас користуються пільгою 75% знижки на житлово-комунальні послуги. Це, звичайно, на даний час, коли тарифи підвищили, це є суттєва пільга. І тому до нас звернулося 4 учасники бойових дій. Крім того, у нас є 3 інваліди війни, які отримували захворювання при виконанні обов'язків військової служби. І також, на жаль, є 5 сімей загиблих, які хтось із членів сім'ї загинув у зоні АТО. Вони також у нас у місті набули статус сімей загиблих і отримують пільги. Бюджет, перепрошую,
грошей в бюджеті вистачить? Ну, тому що це ж мова йде не про 4 людей, та, які зараз звернулися, а це тисячі, можливо, навіть десятки тисяч. Ну, справа в тому, що у нас вже є учасники бойових дій. Якщо брати, то у місті майже до 1500 учасників бойових дій, і відшкодування проводять, і заборгованості немає. О, і я думаю, що якщо і будуть надавати статус учасників бойових дій, то передбачені кошти і заборгованості не буде. Ну, до речі, так, щоб кошти вистачить. Передбачена і одноразова грошова допомога. Так, одноразова грошова допомога передбачена за рахунок коштів місцевого бюджету. У 2014 році у вересні місяці сесією міської ради було прийнято рішення, що поки не встановлено статус учасника бойових дій, проводити відшкодування оплати житлово-комунальних послуг за рахунок такої адресної допомоги. До нас зверталися сім'ї, у яких є учасники, які приймали безпосередню участь у бойових діях, і ми відшкодовували по 200 гривень. У цьому році теж передбачено у бюджеті на 2015 рік кошти на відшкодування цієї адресної допомоги. І розпочнемо ми з січня місяця відшкодовувати. Так, у тому році звернулося до нас 403 сім'ї, і ми виплатили цю допомогу, яка становила на понад 310 тисяч. У нас є телефонний дзвіночок в студію. Я пропоную долучити нашого глядача до розмови. Алло. Добрий вечір. Алло. Говоріть, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я до пана Твердохліба. Ну, очевидно, у нас є якісь проблеми з виводом людини в ефір, ми її не можемо почути. Я бачу, у Єни Білецької було запитання. Алло. У мене запитання. Давайте зразу от пояснимо людям, які... Давайте глядача послухаємо. Говоріть, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Доброго. Мене син учасник АТО. Чому так довго не може він добитися, що він посвідчення, що він був учасником АТО? Раз. І по-друге, скажіть, будь ласка, коли у вас прийомний день, щоб до вас можна було прийти на прийом? Дякую. Як це розуміється, мені. Ну, я теж так думаю. Прийомний день, цілий день, коли я у військовому комісаріаті. Підходьте, коли вам удобно. Черговий знає, якщо я виїхав, на котру годину виїхав. А в більшість я знаходжусь у військовому комісаріаті. Скажете прізвище сина, розберемося, в чому проблема. Єдине, зразу хочу, щоб ви знали, чи подавав він повністю документи, а це довідка, що він є учасником АТО, і два витяга з наказів. І тоді ми вияснимо і зразу вам дамо відповідь. До всіх громадян звертаюся. Постанова Кабінету міністрів 413. Вона є в інтернеті, на сайті Міністерства оборони є перелік цих документів. Проблема в іншому. Як сказала пані Інна, хлопці воюють і вони не оформляють цього статусу, їм не до цього. І коли вони вже вертаються, виходять після бойового завдання на злагодження, на відновлення або, не дай Боже, звільняються, тоді вже військові комісаріати оформляють цей статус. Міжвідомча комісія працює, нам повернули тільки два документи на двох чоловік. Ми зараз ці недоліки виправимо і повторно направимо. Також ще проблема в тому, що трошки займає часу для оформлення. Необхідно документи направити в Київ, вони їх ставлять на чергу на розгляд, розглядає комісія і по черзі відправляють нам назад. Але все, кожен громадянин повинен зрозуміти, якщо у нього є документи, ми цей статус оформимо йому обов'язково. Військовослужбовцям, прошу вибачення, треба чітко зрозуміти, тим, хто ще служить, оформляє командир частини. Тому діти повинні писати там рапорта і подавати документи. Хто звільнився, оформляє військкомат. Будь ласка, хто звільнився до нас, ми все оформимо. Давайте я ще просто запитаю для того, щоб от коли нас будуть питати як волонтерів, щоб ми могли пояснити. От скажімо, хлопчик, мужчина, чоловік там перебуває зараз в зоні проведення антитерористичної операції, фактично перебуває на війні. І ось він по факту на цей момент не є учасником бойових дій. Тобто його там дружина, там мама, хто в нього там є, вони сплачують у цих от 100% за комунальні послуги і все решта. Він є зараз учасником бойових дій? Він може оформити документи? Може. Він не є учасником бойових дій. Але якщо він виконав завдання, чи підрозділ, чи частини, вони відійшли, він повинен витребувати в командира довідку про участь в АТО, як тільки підрозділ вийшов з зони АТО.
лише під час залагодження, відпусток, так, ротацій. Так. Він пише рапорт, прошу видати довідку, видають йому довідку, видають два накази, і він пише рапорт командиру на оформлення статусу учасника. Нам дуже батьків багато зверталось, приходьте, ми все роз'яснимо. Ми навіть звертаємося до командирів частин, просимо їх швидше оформляти той статус учасника АТО. Але хочу ще доповнити по тих пільгах. У 2014 році перший мер Садовий у Львові започаткував доплати, все остальне. Через два дні ми в місті також почали відпрацьовувати це. І не тільки 200 гривень надається міською радою, є ще законодавство у нас в Україні. Якщо громадянин вибув з квартири і не проживає там, то, будь ласка, всі батьки, поки не оформлений статус учасника бойових дій, звертайтеся в військкомат. Ми видаємо довідки, що він призваний по мобілізації, не демобілізований, і люди ходять, подають. Не платять квартплати, не платять за сміття там, де немає щочків, добиваються там тих пільг. Ми відпрацьовували в 2014 році цей механізм. У нас і з тепломережі скрізь були представники, вони підтвердили, що по тих довідках вони не будуть здійснювати нарахування. Тому теж треба звертатись, ми ті довідки будемо видавати, якщо хлопець не звільнився. Але для того, щоб мати такі пільги, треба чим скоріше добитися оформлення статусу. Якщо командир не реагує, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо писати їм запити і допомагати. Знову телефонний дзвінок є у нас в студію. Якщо немає проблем, ми вас слухаємо, представтесь, будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора, ми вас чуємо. Напевно, ніхто з нами не хоче говорити. Ну, я до пані Ніни, якщо дозволиш, от я просто буквально сьогодні взяла статистику по Львівському управлінню праці та соцзахисту. І от тут є така цікава статистика, що у 2014-му для 163 заявників виділено одноразову матеріальну допомогу, про яку ми говорили, на загальну суму 1 мільйон 26 тисяч. Ну, тобто цифра, навіть якщо порахувати, та, на 163, набагато більше. Тобто, я так розумію, там, на сесії, депутати прийняли набагато більше виплати, так? Ну, справа в тому, що, можливо, ми розпочали платити із вересня місяця. Можливо, у Львові, я не можу сказати точно, можливо, у Львові почали раніше платити. Можливо, більшу суму. Ну, я маю вважати, але кошти місцевого бюджету, звичайно, і рішення приймаються на сесії міської ради. І я ще хотіла уточнити, от є зараз багато якби і в інтернеті, і взагалі от відгуків від тих же так учасників АТО і від їхніх сімей. По закону багато прописано цих пільг, набагато більше, ніж 13, та я там сьогодні сиділа на сайті Міністерства оборони і всі ці роздруковувала, вибирала гарантії. Є от багато таких цікавих речей, як от безплатний проїзд усіма видами транспорту, та от збереження робочого місця і середньої заробітної плати та на протязі року. Хто це має контролювати? Хто, наприклад, контролює приватні підприємства, де насправді багато хто про це говорить, не зберігаються ці посади насправді за тими людьми, яких забирають в АТО? Кому жалітися в випадку? Ну, я трішки добавлю, що якраз пільги всі передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Там дійсно є безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Ну, я не можу сказати, що у нас у місті особи, які мають статус ветерана війни, скаржилися, що там не користуються цими пільгами. У нас є тролейбус, користується, і ми проводимо відшкодування за рахунок коштів державного бюджету. У маршрутках теж, як ви знаєте, там є 2 місця, 4 місця, і теж пільговики користуються. Тобто транспортники подавали? Так, але є управління транспорту і зв'язку, звичайно, що вони контролюють це, і якщо якісь є проблеми, то звичайно, що люди можуть звертатися в управління транспорту і зв'язку. І туди скаржитися. І військкомати. Ми здійснюємо відправку, і я вимагаю від підлеглих, і кожен раз розказую, і хочу, щоб люди зрозуміли. Через сутки, через двоє звертатися в військовий комісаріат, коли дитина відправлена і прийнята в частині, військовий комісаріат видає довідку про призов по мобілізації. Її необхідно здати в банк, де кредит. Якщо банк не приймає, є відеокамера, прийде час, будуть розбирати судові органи. Здати в банк під розпис в другому екземплярі. Їй необхідно здати керівнику підприємства. Якщо керівник підприємства звільнив, йти до нас, писати заяву, ми передаємо правоохоронні органи. У нас були випадки, коли навчався, його звільнили з навчального закладу, були внесені зміни в законодавство, де за ними зберігається навіть місце навчання, і прокуратура добилася військова поновлення відміни наказу. Військкомат звертатись, брати довідки, подавати керівникам і починати відстоювати свої права, свої пільги.
з цієї організації, яка призивала, з військкомату, а далі йти вирішувати в іншого. Назвали телефонний дзвіночок в студію. Прошу режисерів вивести. Представтесь, будь ласка, ви в ефірі. Надія Костянтинівна, молодець, 12-го числа забирають по призиву. Скажіть, будь ласка, я хотіла знати, яке забезпечення йде бронежилетами і касками. Наша сім'я не спроможна купити ці речі. Надія Костянтинівна, звертаюсь до вас і до всіх. Відповідно до вимог начальника Генерального штабу, команда перенесена з 12 на 5, щоб син завтра прибув. Ми частину повісток вручили, і частину ще будемо вручати сьогодні і завтра. Команда перенесена. Це перше. Друге, раз уже в людей є повістки, прошу прибути, раз у мене є така можливість. Ну, всяке буває. Я вже неодноразово повторював і ще раз повторюсь, завданням, яке нам визначив міністр оборони 19 січня, ми зобов'язані доводити всім, що на кінець січня 80% особового складу забезпечені і майном, і обмундируванням, і бронежилетами, і касками, і решту, що необхідно для військовослужбовців. Тендерні процедури проведені, як довів нам міністр оборони, гроші Верховною Радою виділені. Мало того, щоб ми чітко з вами зрозуміли, враховуючи недоліки 2014 року, зараз ваші сини йдуть в навчальні підрозділи, де будуть проходити підготовку 35-45 днів. І каски, і бронежилети їм будуть видані в підрозділах, коли вони будуть проходити бойове злагодження 15 днів і готуватись для введення в зону АТО. Ще не всі підрозділи, які ми зараз підготуємо, будуть зразу вводитись в зону АТО. Мало того, я вже раз повторював, визначений механізм перед введенням в зону АТО, в грудні місяці я там був особисто, виконував обов'язки, я ставив свій підпис, вводив з Кривого Рогу батальйон територіальної оборони, і начальник сектора особисто розбирався по забезпеченню. І батальйон за 4 дні був дозабезпечений, було перевірено його забезпечення, моральний стан, і тільки тоді ми поставили підпис, і він був введений для виконання бойового завдання. Ці недоліки всі усуваються. Мало того, в прошлу суботу була селекторна нарада під керівництвом керівника апарату президента, і ми запропонували, враховуючи недоліки 2014 року, що у людей недовіра до Міністерства оборони, що волонтери тоді провели таку колосальну допомогу і роботу, ми запропонували Міністерству оборони через волонтерів показати, де це майно зберігається, як воно зберігається. І перші вже результати є, я особисто чув по телебаченню, по радіо, що міністр оборони при отриманні допомоги з Канади, берців, були запрошені волонтери, показували. Я думаю, що розкриють і покажуть, де це майно, щоб всі заспокоїлись, що є забезпечення. Але волонтери потрібні, і вони теж будуть надавати допомогу. Пане комісар, показати, я... Говорити по скайпу, я секундочку, є одне запитання зі скайпу, та? Чи... Ну, я хочу просто про канадську допомогу, я можу, окей. Я прошу пробачення. Кажіть, можу. Я показати, що берці є канадські. Можуть всі. Так. Я хочу побачити взутих в канадській берці хлопців на передовій. Будемо бачити. Отам. Розумієте? Тобто, ви говорите, 80% когось там забезпечено бронежилетами. Чиїми бронежилетами? Тими, що по тендерах куплених? Чи волонтерськими бронежилетами? Чи тими, що мама купила, закуплено, коли корову 80%, продала? Закуплено. Так. А на 80% кого? Тих, що там є хлопці вже бронежилети. Ще раз хочу чітко, на мобілізованих чітко у цього доповісти. Разу? По четвертій черзі мобілізації планується призвати 50 тисяч. І до кінця лютого, до моменту закінчення підготовки, на всіх 50 тисяч буде забезпечення речове, забезпечення шоломами, забезпечення бронежилетами. Зараз повністю вже частина забезпечення ГСМ боєприпасами для їхньої підготовки. Після скайпу вернемось до питання. Так, нагадую, що є можливість не тільки телефонувати звичайним телефоном в студію, а й долучатися до розмови в режимі скайп. Вам зараз його покажуть на екрані. І вже є перше запитання, яке надійшло текстовим повідомленням. Озвучую, чи багато в області є таких призовників, які ухиляються або переховуються від мобілізації, від повісток? Так, 1000 чоловік у нас призначено на відправку в першому етапі. Здійснювали оповіщення близько 9 тисяч по всій області, з'явилися близько 6 тисяч для медичного огляду.
От відсотки порахуйте, я зараз відсотку не рахую, близько 6 тисяч. Більше 3 тисяч не з'явилися, не відкривають двері, неможливо вручити повістки. Я зрозумів. Ще одне запитання, що не дійшло, буквально поки ви відповідали. Якщо призовник має кредит, що йому робити? Призовнику не знаю, що робити, а військовозобов'язаним, якщо він буде призваний, брати в військовому комісаріаті довідку, що він призваний по мобілізації, рідні будуть брати і подавати в банк. Законодавчо все визначено. Якщо банк зараз не виконує закон, він його виконає по-любому, коли вернеться людина, ми допоможемо йому в судовому рішенні відстояти свої права. Ну і, власне, запитання до Інни Білецької. Я знаю, десь тиждень тому, напевно, в одному з районів області матері порвали повістки в сільській раді. Я знаю, ти як журналіст, як колега туди виїжджала. От у мене до тебе запитання, власне, яка мотивація, який настрій у людей там? Я хочу вам розказати, що я туди не виїжджала, але який настрій в поліських районах, я знаю дуже добре. Особливість поліського регіону в тому, що там насправді люди живуть в складніших умовах, ніж живуть люди в інших районах області. Вони звикли виживати, вони звикли працювати і боротися за своє виживання. Вони в більшості своїй багатодітні, з там якихось мотивів конфесійних чи інших переконань. Традиції в них такі є. Але це ті люди, які звикли на себе самі заробляти, які, на жаль, звикли не платити цій державі податків, які, на жаль, звикли отримувати від держави. Є така в них особливість, у нас багато дітей, і держава, дай нам, будь ласка, на наших дітей, ми дітей народжуємо. А чи будуть ці діти працювати і платити податки державі, чи будуть вони корисними, це вже інше запитання. Там люди займаються видобутком бурштину, ходять в ліс по ягоди, там люди займаються незаконним, зрубують велику кількість деревини, переробляють її. Вони звикли так жити. Вони звикли, на жаль, в більшості своїй не відчувати обов'язку перед державою. Є така особливість. Крім того, це люди, які мають ще одну особливість. Вони згуртовані, надзвичайно згуртовані. І на рівні своїх оцих церков, в більшості протестантських, і на рівні сіл. Тому просто зробити їм зауваження чи якось поставити когось на місце надзвичайно складно. І міліціонерам, яких вони часто б'ють. І я так розумію, навіть представникам військових комісаріатів. Я знаю, що там великі проблеми є з призовом. Як я до цього ставлюся, це матері і це їхні діти. Засуджувати, хто має право засуджувати матір, яка бореться за життя своєї дитини фактично зараз? Чим це викликано? Викликано тим, що вони відчувають, що вони не будуть покарані за таку поведінку. От і все. Я от якраз хотіла пана Михайла запитати, є все-таки кримінальна відповідальність за такі речі, так? Так, за перешкоджання виконання посадовим особам своїх обов'язків передбачена 114 стаття прим. 1. Внесені в неї зміни. Сільським головам ми в цих районах вже такі рекомендації направляємо. Військовим комісарам я вже направив. Там передбачено, якщо вони не дають виконувати представникам військових комісаріатів свої обов'язки, вручати повістки, передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 8 років перший раз, а повторне від 8 до 15 років. Тому зараз ми механізм опрацьовуємо, будемо погоджувати його з управлінням МВС. І в разі, якщо такі ще випадки будуть, значить будемо подавати документи на порушення кримінальних справ. Друге, що я хотів би сказати – мобілізація буде проходити 210 днів. Якщо зараз людина не отримала повістку, ми зробимо все, щоб вона її отримала і виконала свій обов'язок. А обов'язок – це не тільки служити. Я звертаю на це увагу. Обов'язок – це добросовісно пройти комісію, подати документи про надання відстрочки від мобілізації, чи доказати, що я непридатний, щоб держава на нього не тратила часу і енергії, не тратили військовий комісаріат. Це теж обов'язок, його треба виконати. Ніхто ж не говорить, що йти брати автомат і йти служити. Виконати навіть цей обов'язок, подати дані на себе. Це теж обов'язок. Ми ж не будемо сперечатися, що мобілізація в Україні штучно зривається, так? І для цього є велика кількість причин. Це, звичайно, роблять і наші вороги, і, звичайно, так. Держава в цьому великою мірою винна. Винна чому? Винна от
в тих помилках 2014-го, про які ви часто згадуєте, їх було надзвичайно багато. Ці голі, босі, влітку навіть голодні солдати – це те, що заставляє людей боятися туди йти в кожному разі. Якісь команди з Генштабу незрозумілі, ну, люди… Насправді, я вже навчилася розуміти, що цивільні не повинні розуміти і не повинні аналізувати, і не повинні ставати військовими експертами. Ні. Воювати повинні військові. Звичайно, це війна і будуть втрати в кожному разі. З цим треба змиритися. Але ось відверто незрозумілі команди, незабезпеченість – це теж причини того, що зараз відбувається з цією мобілізацією. Так, я з вами згідний. У нас знову телефонує дзвінок в студію. Так, будь ласка. Представтесь, будь ласка, ви з нами, ви в ефірі. Я з Березнівського району. У мене таке запитання. Мене син, він робить в міліції, визваний в зону АТО. Ну, йому довідку видали, що він є учасником АТО. Я звернувся цю довідку в відділ райсобек. Мені сказали, ці довідки, вони не дійсні, якби в нього було посвідчення учасника бойових дій, тоді ми щось там назначали. А в чому запитання? Я хочу запитати, чи дійсно по цій довідці можна оформити якісь пільги на комунальні послуги? Ну, власне, я думаю, запитання... Там і на квартплату, до речі, є, так? Пільги та і окремі комунальні. Мабуть, питання перше ваше, бо я хотів би, щоб люди чітко розуміли, що військовий комісаріат займається військовозобов'язаними. Якщо син працює чи проходить службу в МВС, то необхідно або сюди запросити представників МВС, нехай вони механізм розкажуть, оформлення статусу учасника бойових дій в них. Є ще внутрішні війська, Національна гвардія, там свій механізм. Треба чітко розібратися там і попрацювати з тими органами. Тих, кого ми призиваємо, постанова Кабінету міністрів 413. Я гляну для інтересу, подивлюсь, чи вона відноситься до інших міністерств і відомств. Я думаю, теж відноситься. Вона відноситься, наскільки я зрозумів, там суть в тому, сказав, що у сина є тільки довідка. Так. Але ще немає статусу учасника бойових дій. Статус учасника бойових дій підтверджується посвідченням учасника бойових дій. Тобто йому видали, що він приймав безпосередню участь в АТО. І оці всі документи, як ви говорили, потрібно відправити в Київ через своє управління внутрішніх справ для встановлення статусу учасника бойових дій. Тому органи соцзахисту правомірно відмовили, тому що є підставою для надання статусу учасника бойових дій посвідчення учасника бойових дій. А службовцям ЗСУ через військкомат відправити документи на Київ для отримання статусу учасника бойових дій? Військкомат займається тільки тим, хто військовозобов'язаний. Військовозобов'язаний – це військовослужбовець, який звільнився, демобілізувався, став до нас на облік. Це оформляє статус військкомат. Тим, хто проходить службу, оформляють статус військової частини, там, де вони служать. Тобто, довідка з АТО – це питання до командира військової частини. Якщо ти і служиш, далі відправка документів на Київ до командира, для якщо отримання. Служиш. Це якщо теж служиш, до командира. Цією постановою чітко визначено. Якщо хлопець не встиг оформити, не займався цим, а там першим документом це є рапорт, необхідно написати рапорт, і тоді все здвинеться з мертвої точки. Рапорт і до рапорта додати ці документи. Рапорт якщо... на командира бригади? Так, на командира частини. Воно по команді, хлопці знають. Якщо він не встигне оформити, демобілізується, зразу займеться ним військовий комісаріат. Пані, я би хотіла уточнити, навіть не тільки посвідчення, так же? Тобто є ще додатковий перелік документів, які треба, наприклад, принести в управління, щоб оформити конкретні пільги. Я сказала, основним документом для надання пільги є посвідчення учасника бойових дій. Звичайно, ще потрібно долучити додаткові документи, тому що, наприклад, якщо брати, ми розглядаємо пільгу таку 70, для учасника бойових дій 75% житлово-комунальних послуг. Ця послуга надається на сім'ю, тобто на дружину і неповнолітніх дітей. Щоб учаснику АТО оформити, який вже визнаний учасником бойових дій, то потрібно долучити свідоцтво про одруження. Тобто, що він одружений, буде нараховуватися пільга на дружину і на неповнолітніх дітей, тобто подати свідоцтво про народження дітей. Якщо є батьки,
то, звичайно, що пільга поширюється на батьків, то потрібно додати там свідоцтво про народження, що учасника АТО – це є батьки. То, звичайно, що пільга потім буде нараховуватися на всю сім'ю. Потрібно підтвердити оці родинні відносини. У нас ще один дзвіночок в студію. Говоріть, ви в ефірі, представтесь. Це Олександр Миколаївич, я хотів вас питати. Я воєнно-об'язаний, теж воєнного білета забрали, там визивали, я працюю в зоопарку. Нас 12 чоловік визивали і одного мене оставили. І сказали, що якщо троє дітей, забрати документи і подати туди, якщо троє дітей, то можна забрати. Але я приходив, воєнний білет не видали, сказали, каже, дивіться, що які зараз стану в Україні, що каже, звідка повістка таке. Я хотів на це питання відповідь почути. 23 стаття Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко визначає перелік громадян, які мають відстрочку від призову по мобілізації. Раз. 660-й наказ міністра оборони визначає, що при проведенні заходів військкоматом видається, вилучається військовий квиточок і видається вам довідочка, завірена гербовою печаткою, такий корішок. Вони вам видали, я так зрозумів. Слідуючи, є директиви про мобілізаційне розгортання, про виконання заходів під час мобілізації, в воєнний час і відновлювальний період. Зараз військові комісаріати не мають часу займатися оформленням документів на тих, хто непридатний, троє дітей і так далі. Роз'ясню, вилучається військовий квиточок, буде закінчиться мобілізація, буде перемога, буде відновлювальний період. Ми робимо проводку по всіх документах, відмічаємо у військових квиточках, відмічаємо в облікових алфавітних карточках і книгах і виконуємо заходи після демобілізації і заходи після перемоги. Ну, там по військовій термінології завершуємо виконання заходів відновленого періоду. Ось тоді ми вернемо вам військовий квиточок. Мало того, я не хочу говорити, якщо, не дай Боже, буде погіршувати ситуацію. Тому військомат зробив все правильно. Якщо він вам видав документ з гербовою печаткою, це означає, що військовий квиточок у них. Коли буде перемога, тоді будемо робити розноску по всіх документах і вертати військові квиточки. Так розумію, чоловік питав, чи чекати йому повістки тепер? Ні, не чекати. У нього по мобілізації відстрочка. Троє і більше дітей. Але ж, на що мені зараз в ефірі говорити, не дай Боже, буде погіршуватись ситуація, буде оголошено воєнний стан. Це по мобілізації. У нас ще один дзвінок в студії. Я так розумів, людина має запитання стосовно якраз пільг, гарантій і землі для учасників АТО. Представтесь, будь ласка, і говоріть, ви з нами. Алло. Доброго вечора. Представляйтесь, говоріть, ви в ефірі. Медведєв, моя фамілія, місто Рівне. Мій син зараз на контрактній службі в одній із частин міста Львова. Вони зараз будуть там затримки по документи в Києві, по присвоєнню, значить, на отримання посвідчення учасника бойових дій. Якщо буде затримка при розподіленні земельних ділянок, як будь тоді, коли ще це посвідчення, якщо буде затримка по цій посвідченні? Ну, ми з вами повинні зрозуміти, я роз'ясняв хлопцям, які отримували, для отримання земельної ділянки необхідно написати заяву в міській раді чи в РДА, в залежності, де ви зареєстровані, і подати завірену ксерокопію довідки про те, що він брав участь в АТО. Там не треба посвідчення учасника бойових дій. Тому, якщо у вас є копія такої довідочки, будь ласка, завірте її в військкоматі чи в нотаріуса, пишіть заяву, чи син нехай пише, чи ви від імені сина, і подайте в державні органи для того, щоб вас поставили на чергу, і ви, син, міг отримати участок. У мене є, до речі, продовження виплат грошових, так, от знову ж таки на сайті Міністерства оборони роз'яснення. От є такий пункт, яку суму одноразової грошової допомоги повинні виплатити після демобілізації. Відповідно до пункту 2 статті 15 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовцям, які були призвані на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією, виплата одноразової грошової допомоги здійснюється за період такої служби з дня їхнього зарахування на службу, без зарахування періоду попередньої військової служби і так далі. Але що саме цікаве, наступне речення – це цей порядок, на жаль, ще не визначений.
Тобто, фактично, по закону у нас передбачається виплата при демобілізації. Я чому запитую? Бо ми минулого ефіру говорили про демобілізацію. Та? І ті, хто були призвані у березні-квітні минулого року, фактично будуть демобілізовані. Чи вони можуть розраховувати на цю одноразову грошову? Якщо Верховна Рада чи Кабінет міністрів визначать механізм і виділять кошти, то буде. Мало того, у нас зараз відпрацьовуються документи в Кабінеті міністрів, щоб дві мінімальні зарплати виплачувати при призові по мобілізації. Якщо цей механізм відпрацює, то будуть кошти, теж будемо виплачувати. Це не до нас, це хлопці вернуться і будуть добиватися виконання цих пільг. Тут можна довго чекати виплати по демобілізації, а так само, як дуже велика кількість хлопців дуже довго чекають своїх хоча б атошних надбавок, перебуваючи в зоні АТО. Ну, я думаю, що, може, для глядачів секрет, для нас, волонтерів, звичайно, це вже звичне явище, про те, що людина, ти приїжджаєш, ти привозиш якусь допомогу в зону АТО, ти бачиш людину, яка перебуває в зоні АТО, вона перебуває, там виконує задачі якісь і так далі. А потім виявляється, що людина з вересня не отримує надбавки у цієї АТОшної, а починаєш цікавитися документами, виявляється, що він знаходиться фактично, ну, умовно скажемо, в якомусь чи харківському госпіталі, чи в Чугуєві, тобто поза межами АТО. От таких проблем дуже багато. Вони вирішуються. Системного підходу до цього немає, жодного. Вони вирішуються в кожному випадку в ручному режимі. Якщо він залишив вдома ту свою картку дружині, якщо він того всього не контролює, запізнень дуже багато. Того велике просто прохання до всіх, от те, про що говорить пан комісар, велике прохання до всіх родичів бути уважними, обов'язково контролювати ці всі речі, обов'язково не затримуватися, не чекати. Всі довідки, які можна робити, робити вчасно. Писати ті заяви на отримання земельної ділянки, навіть якщо ви не вірите в державу і в органи місцевого самоврядування, в кожному разі обов'язково робіть це. Все, що є в ваших силах і все, що потребує від вас лише якогось там часу і зусиль певних, обов'язково треба робити і контролювати. І зрештою, в більшості випадків з цими недоплаченими атошними надбавками питання вдається вирішити. Але ж я знову ж таки кажу, тільки в такому ручному режимі. Власне, мені підказують режисери, що є у нас знову дзвінок в студію з досить цікавою пропозицією. Алло, представтесь, будь ласка, говоріть, ми вас чуємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Якщо вони хочуть кінчити чим побистріше війну на Сході, я дуже дам хорошу пропозицію. І за тиждень буде війна кінчена. Значить, в першу чергу, така пропозиція. Всіх депутатів Верховної Ради, повністю до одного на фронт, всіх суддів і прокурорів разом з дітьми, дочками і синочками на фронт, всіх мільйонерів, хто мільйон тільки має, на фронт, незалежно хто він, і звідки він, і хто. Всіх туди. І Генштаб повинен бути біля фронта, а не в Києві жирувати. Вибачте, мешканець Мінстерівна, пенсіонери. Дякую. Згідний, я вам теж можу назвати 50 пропозицій, але ні на одну з моїх пропозицій, і на вашу. Ми не маємо механізму реалізації цієї пропозиції. Ще не дайте, як це все реалізувати. Як змінити законодавство, як змінити статтю 23 закону України про мобілізаційну підготовку, де народні депутати себе туди внесли і нікуди не призиваються. Розумію вас і розумію, що вас наболіло, але треба в першу чергу ще й подумати, як це все виконати. Власне, запитання з попереднього ефіру так і залишилось без відповіді, воно вже вам задавалось. Чи підпадають під мобілізацію пенсіонери МВС, Служби безпеки України, прокуратури, тобто ті люди, які отримують немаленькі пенсії, які мають бойову підготовку і є офіційними пенсіонерами там в 30 з гаком, в 40 років? Чи йдуть вони туди? Всі, хто до 2 квітня 2014 року мав військове звання рядовий і досягнув 40 років, знятий з обліку. Мав військове звання сержант і досягнув 45 років, знятий з обліку. Мав військове звання молодший офіцер, це до капітана включно, і досягнув 50 років, знятий автоматично з обліку. Мав військове звання майор і вище і досягнув 55 років, знятий з обліку. Але внесені зміни в 26 статтю, де вік збільшений до перебування на обліку до 60 років. Нам дано вказівки до 60 років призивати всіх, хто бажає. Це, якщо людина була знята з обліку, він має
бажання бути призваним, він приходить, пише заяву, ми призиваємо, тому що війна. Мало того, ми розробляємо механізм і клопочемо перед Верховною Радою, Міністерством оборони, щоб повернути тих, хто має досвід, назад на облік. Раз. Всіх решта, хто не знятий з обліку, військовий комісаріат призиває. Але, враховуючи все-таки вік за 50, ми стараємося призивати з 20 до 50, а інколи до 40 років, якщо аеромобільні війська. А по наказу міністра оборони, там рекомендується аеромобільні війська, високомобільні, до 35 років. Ми стараємося це виконувати. Пенсіонери МВС, будь ласка, приходять, призиваємо, війна в державі. Призиваєте. Так. Дякую. Ніхто не хоче казати, але війна. Ми, от, можна, до речі, це, пане комісар, скажіть, будь ласка, всім на загал, це ваша особиста позиція називати те, що називають скрізь в Києві всі і президенти, всі решта антитерористичною операцією, ви називаєте війною? Чи моя особиста. Чи щоб це називали в Києві війною, моя треба особиста. Введення воєнного це стану? Це моя особиста. Коли ми це назвемо війною на офіційному рівні? Коли буде введений воєнний стан? Чи не знаю. Я називаю це війною, розумієте? Війною. Називають антитерористичною операцією. Ну як не назви, треба всім працювати на перемогу. Назвати, як хочу. Логіка дуже проста. Там є спеціалісти, хай розбираються, чи це війна, чи антитерористична, чи треба воєнний стан. Ну є спеціалісти, це повинні вирішити спеціалісти, а не народ голосувати, піднявши руку. Є спеціалісти, вони вирішують. Є дзвіночок в студію, є спеціалісти, це добре, а є ще рівняни, які нам дзвонять, говоріть, представтесь, ви з нами, ви в ефірі. Доброго вечора, говорите. Доброго вечора, ви гарно дихаєте в слухавку, можете з нами ще поговорити. Так, говоріть, представте. На жаль, є проблеми, немає у нас дзвіночка в студію. Іляна. В мене є питання, от ми говорили, згадували за надбавки, виплати, не виплати. Якщо, давайте перейдемо трошки до конкретики. Скільки, на яку, от, на який заробіток, ну, скажімо це цинічно, може розраховувати мобілізований, який от уже там? В залежності от від того, від рангу, від спеціалізації і так далі. От ми можемо назвати конкретні цифри? Може. Назвати конкретні, назву єдину цифру, всіх решта зорієнтую. На сайті обласної державної адміністрації вивішено всі надбавки, соціальний пакет. Навіть розрахунок вивішений, як розрахувати собі грошову винагороду на сайті обласної державної адміністрації. Ми також перекинули їх на сайти районних державних адміністрацій. Там можна все знайти і побачити. Єдине назву, якщо військовослужбовець, рядовий чи сержант отримує 2,5 тисячі, то відповідно до всіх керівних документів за участь в антитерористичній операції йому здійснюється надбавка. Ну там є нюанси. 10 днів треба прослужити чи скільки, зараз не пам'ятаю. Але за місяць ця надбавка не повинна бути меншою, ніж 3 тисячі. Відповідно, вже 5,5 він має мати. Мало того, прем'єр-міністр підписав, зараз буде наказ міністра оборони, механізм буде за участь в бойових діях, там, при зіткненні. Ми всі повинні розуміти, що зона антитерористичної операції велика, і там одні воюють, другі не воюють. То при бойовому зіткненні підписана вже постанова Кабміну, всі бачили по телебаченню, грошове забезпечення в сутки буде 1000 гривень. За автомобіль надбавки 40 тисяч, за танк знищені інші. Я думаю, цей механізм буде зараз ті військовослужбовці, які служать, я вважаю, що вони отримують. Це невеликі гроші, невеликі. Ну, війна для людини, яка воює, невелика. Але думаю, що якщо 1000 гривень буде, 1000 буде, це вже нормальні гроші. Інна Білецька? Говорили з хлопцями з передової, з офіцерами на тему того, там 48 тисяч за танк, 40 тисяч там за машину і так далі, тисяча в день. Ну не вірять вони в це. Так? Тобто вони, наприклад, якогось механізму не бачать. Вони не бачать, як, от, наприклад, їм, перебуваючи, скажімо, зараз в Станиці Луганській, визначити. Хто стріляв, ви хто визначити, хто з хлопців збив знищив, там да. Конкретно, а хто, наприклад, там з них був, як кожного дня цьому командиру, який фактично виживає, рятує оцих от там, по крупинках збирає оцих от живих, а декого, на жаль, по частинках збирає, як йому визначити і подати документи кожного дня, ну, для того, щоб ці хлопці отримали по тисячі в день, це прекрасне, це чудова ініціатива, стимулювати грошима. Держава вміє, ну, на словах, але це дуже, дуже, на жаль, зараз схоже на популізм. Знову дзвіночок в студію, здається, той самий, та сама людина, яка нас не чула і дихала в трубку. Алло, говоріть, ви з нами. Я слухаю, скажіть, будь ласка, зараз іде
Зараз не йде призов в армії. Призов в армії буде здійснюватись в квітні місяці. Призов в армії – це коли призивають на строкову військову службу від 18 до 25 років, а зараз внесені зміни від 20 до 27. У нас зараз йде призов по мобілізації. Це ті, хто служили в Збройних силах України або не служили і досягнули 25 років, придатні до військової служби. Ще раз звертаю увагу, ми багатьом розсилали повістки, ми багатьох через посильних відвідували. І той, хто дійсно хоче виконати свій військовий обов'язок, він має прибути в військкомат, уточнити своє місце проживання, уточнити свої дані надати і чекати, у разі, якщо така військово-облікова спеціальність нам потрібна, ми вручимо йому повістку, він пройде медичний огляд і відправимо на допідготовку для того, щоб потім пройти бойове злагодження в військових частинах і виконувати завдання. Ми здійснюємо призов по мобілізації. А ті, хто не прийдуть, що з ними, як? Ну, ті, хто не прийдуть... Ті, хто не прийшов зараз, будемо шукати далі. 210 днів. Мало того, я ще раз всім визначаю, в коаліційній угоді є таке поняття, як реєстр військовозобов'язаних. І ми добиваємося його не в кінці року, а добиваємося реєстр військовозобов'язаних хоча б в другому кварталі або в першому. Ну, в першому вже не бачу, що зроблять. Хоча б в другому кварталі. Що це дає можливість? За поданням сільського селищного голови, який є начальником пункту збору чи дільниці оповіщення начальника ЖЕКу, військовий комісар підтверджує це подання, затверджує адміністрація чи міський голова, що ті люди дійсно не з'явилися, вбиваємо в реєстр, і людина не може пільги отримати якісь там, не може карточку відкрити в банку, не може посвідчення водія отримати, бо воно анульоване, попадеться даїшнику, відправлять в військкомат. І так далі, і тому подібне. От тоді буде соціальна справедливість. Тоді всі підуть в військовий комісаріат. Тоді всі будуть виконувати свій обов'язок. Я ще раз звертаю увагу. Обов'язок, він навіть в 37 статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу в пункті 10 записано. Перевірте не пізніше 7 днів повідомити військовий комісаріат про місце проживання, перебування, зміну сімейного стану, стану здоров'я, освіти, посади. Оце обов'язок теж. Виконати його добросовісно. Я от зараз так само буду голосно говорити, коли почну повернутися до свого хворого питання, того, що мені болить. Скажіть, будь ласка, мобілізовані, 80% з них обов'язково отримують бронежилети і 100 шоломи. 100 отримують. Зараз добре, за отримують 100. Крім бронежилетів і шоломів, що вони отримують? Вони отримують оцю піксельку, яка зараз на вас. Кітель, штани. Вже, ні, вони вже, ми здійснюємо призов в навчальні підрозділи, вони вже одягнуті в таку саму форму, як я. Крім вже. До цієї піксельки ще є бушлат. Так, зимова форма. І вже отримали. Зимова форма. Так. Ще мова йшла на сьогодні. Міністерство оборони зробило заяву про цю власне канадську форму, та яку всі бачили на складах, а ніхто не бачив на хлопцях. Що крім того, всі мобілізовані будуть отримувати ще й теплі комплекти цієї канадської форми. Міністр оборони сказав, що вже значна кількість їх в зоні АТО. А частина, де не буде вистачати, як зараз комплектуємо навчальні підрозділи, піде туди. Ну, міністр оборони чітко сказав, всі забезпечені уже військовою формою, хто зараз призивається по мобілізації, при введенні частин в зону АТО, вони будуть забезпечені 100% шоломами і бронежилетами. Розробляється механізм, кошти виділені, і пані Богомолець піднімала 19 січня на нараді кожному вручити медичну аптечку, тому що 60 секунд для того, щоб спасти себе в разі кровотечі. Кожному, і міністр оборони вже визначив завдання. Продовольчим пайком, згідно норм, вони маленькі, забезпечені, зараз добиваються внесення змін в продовольчий пайок і в законодавчу базу, щоб виділили ще додатково коштів, тому що цей пайок не задовільняє. ГСМом забезпечені, озброєнням забезпечені, щоб зараз навчати ці підрозділи військовозобов'язані. Ця форма, яка зараз, який вдягнутий пан комісар, вона насправді не має найгірший вигляд. Ну, не найкраще. І от може в умовах міста в ній ходити, ну, може не зовсім комфортно, але можна. На передовій з неї відбуваються фантастичні речі. Вона так прекрасно розлазиться, ви знаєте, там навіть якщо не воюєш, а просто дрова рубаєш, вона перетворюється дуже швидко на шмату. Відповідно, хлопці кажуть, ну ми, звичайно, підемо воювати в тому, що нам дала держава, але ми хотіли б якось, ну трошечки ще, може якусь бундес, ну німецьку якусь, БУшну стареньку, нехай там, чи британку якусь, ну те, що трошки довше послужить насправді.
Канадська форма, я хочу, вона болить мені страшенно. Коли її привезуть в Рівненську область на наш Рівненський полігон, можна буде організувати показово для журналістів, для волонтерів одягання кожного окремого солдатика? Пообіцяйте в ефірі, що ми це зробимо. Не пообіцяю. Пані Інна, ви звернетесь до прес-служби ОК «Північ» як кореспондент. Вони зобов'язані допустити вас згідно наказу міністра оборони і організуємо і до мене. Я вже прийняв ваше звернення, будемо це організовувати. У мене є невеличке уточнення. Не можу обіцяти те, що я не можу виконати і не в моїй компетенції. У нас є дзвінок в студію, знову людина, знову зі своєю конкретною реальною проблемою. Говоріть ви в ефірі, тільки представтесь, будь ласка. Питання дуже просте. Та є сім'я, от чоловік, він же готував, годувальник, він же обмежено придатний і відстрочку тільки на місяць. Треба чітко розуміти. Медичний огляд проводяться військово-лікарськими комісіями, проводяться лікарями-спеціалістами, які виділені органами влади. Вони навчені, вони все розуміють. Якщо йому надали відстрочку на місяць, то він вже не обмежено придатний. Йому мали видати подання і відправити його на лікування. У нас обмежено придатні, це військовозобов'язані, які мають якесь одне захворювання, яке дозволяє проходити службу у Збройних силах України. Це в нас формулювання обмежено придатне. Що це означає? Поганий слух, поганий зір. Слухом в війська зв'язку не може, згідно 402 наказу. Але може в інший рід військ. В артилерію. Так, в артилерію, де луплять, йому слуху не треба. Поганий зір водієм не може, але в інший визначено. Наказ міністра оборони є 402. В цієї пані, якщо надана йому відстрочка, то йому повинні були видати подання і він має лікуватися. Це перше. Лягти на стаціонар чи амбулаторно пролікуватись. Після цього громадянин має з'явитися на військово-лікарську комісію і от тоді, якщо дійсно у нього на лікування було направлення, приймається остаточне рішення. Придатний, обмежено придатний або непридатний до військової служби. Немає зараз ніякого в нас тимчасово непридатний. Один годувальник сім'ї, от жінка ще говорить, що чоловік. Але двоє. Перше, є закон, і ми його повинні виконувати. Це перше. І друге, є моральний чинник. Якщо планові завдання виконує обласний військомат, область виконує планове завдання, і в нас є громадяни, що ми можемо призвати, ми стараємося в першу чергу не призивати двоє дітей, стараємося не призивати двоє дітей і дружина вагітна, тому що наступить потім підстава для звільнення. Ну, це індивідуально. Якщо хтось не буде з військових комісарів вирішувати, звертаються до мене. Я не гарантую, але якщо є можливість, ми допоможемо сім'ї. Ну, закон він жорсткий, розумієте, він дуже жорсткий і ми мусимо його виконувати. Я просто хотіла додати, от ми говорили про форму, бушлати, так? Є чимало звернень до волонтерів, волонтери не раз про це розповідають, коли люди начебто й самі готові їх придбати. Але дуже часто питають волонтерів, не тільки просять про допомогу, а питають, де можна придбати саме якісну форму, якісний бронежилет. Можливо, варто от якось на офіційному рівні давати людям таку інформацію, тому що справа не тільки в добровольцях, які от добровільно так ідуть, і зголошуються і самі себе забезпечують, але є і в моїх знайомих особисто, та людей, які от учасники АТО, і вони от туди їхали, вони за власний кошт самі себе одягали, але питання, де взяти дійсно якісний, перевірений, прострілений, так званий бронежилет. Якщо пан комісар відповість, де купити правильний бронежилет, це вже буде корупція. Він відправить на якусь конкретну... Я навіть цього не буду відповідати. Нас вже навчив з вами 14 рік. Люди добрі, давайте цим займеться держава. Бронежилетами, касками, всім. А ми будемо добиватися, щоб воно дійсно так було, як я сказав, як нам довели. Не треба купляти бронежилети.
Треба розібратися далі з формою, щоб вона була якісна. Якщо вона не якісна, допомогти, може йому другий комплект видати форму, небагато тратити коштів. Треба розібратися з індивідуальним аптечкою, якщо не видасть держава, то поможемо. Вона теж не може всім видати. Треба розібратися з харчуванням. Волонтери будуть допомагати, тому що цей пайок радянського зразка ще до цього часу, він змінюється, поступово змінюється, але він не відповідає тим нормам. Та і аптечки, наскільки я знаю, теж не до кінця, так? Так. Ну, коли ми займалися бронежилетами в той час, насправді ситуація була яка? Кожного разу, кожну партію, яка замовлялася, один бронежилет з цієї партії вівся на полігон і обов'язково стрілявся. Ми не могли давати гарантії, ми не могли брати на себе такої величезної відповідальності. І те саме з касками. Їх же ж, ну, купити шолом хороший там українського виробника, а де він є? Це є якась бабушка, чеська, німецька, від 90 євро до 350 євро. Ти даєш людині засіб захисту. І якщо, не дай Боже, туди влучить осколок, і це стане причиною смерті, це надзвичайно велика. За це має відповідати держава. Нехай цим займеться Міністерство оборони. А нам є з вами чим ще їх дозабезпечити, тих хлопців. Якщо волонтерські організації, підприємці хочуть допомогти, будь ласка, на пункті збору КАМАЗ Трансервіс стоїть 30 одиниць техніки, немає запасних коліс, ми не можемо зараз відправити. Завтра чекаю, завтра є що допомагати. Є що допомагати, крім бронежилетів і касок. Чим бачать рівняни допомогу держави і соціальне забезпечення мобілізованим воїнам АТО, ми запитали, наші кореспонденти запитали на вулицях міста. Власне, слухаємо голос народу. Ну, ті, що заплановані, щоб виконувалися, а там далі краще подивитися, як воно буде впливати. А скільки заробляти, це знов-таки від теперішнього часу, а те, що буде потім. Тобто враховувати ситуацію треба. Який час це виплачувати, скільки. Це треба, щоб був серйозний розрахунок. І щоб було задоволене і суспільство, і саме ті, що воюють. Але допомагати їм, відповідно, треба. Це ж наш захист. Якщо він ризикує своїм життям, захищаючи щось, то свою країну навіть так. Хоча я взагалі трохи не так до цього ставлюся, я не хочу зараз про це говорити, але військовослужбовець повинен заробляти втроє, як мінімум втроє більше, ніж заробляє звичайний там громадянин, який працює десь на виробництві. 1050 гривень в місяць – це саме мало. Мінімум 8 тисяч до 10. Це мінімально. Те, що зараз вони говорять, що прийняли рішення, коли це будуть ці виплати, ніхто не знає. Це раз. По-друге, люди ризикують життям, дітей тут лишають, і тут і так само по кредитам на них наїжджають, нічого не міняється. Діти лишаються дуже без всякої допомоги. І це не вирішується питання. І люди ходять з тою інвалідністю по кругу. Це вкрай ненормально. Мінімум 1005. Житло для молодих сімей – це обов'язково. Не тільки для молодих, а й для старших. Люди живуть все життя або на сйомних квартирах, або немає де приткнутися. Тобто, в будь-якому випадку житло – це найважливе, напевно, що є. Важко сказати, яка має бути повністю сума. Вона має бути відповідати всім, і щоб він зміг прогодувати сім'ю, і заплатити квартплату. Зараз ціни на квартплату дуже високі, і для того, і на лікування, і щоб одягтися, і ще щось. Має бути як мінімум біля 66 тисяч гривень в місяць. І має так само бути якісь соціальні виплати. Має держава забезпечити, по-перше, повністю його сім'ю, щоб мав забезпечення, щоб давав якісь пільги відповідні до військовослужбовців. І щоб якось держава дивилася на те, більш відповідальніша була до того всього. 1008. Всім необхідним, саме головне, це щоб він хоч був в теплі, щоб міг чим прокормитися. І гроші саме головне. Дали би хоча б то, що обіцяли. Я думаю, вони би більше і не просили. Тому що нам важко судити. Ми якби косвінно. Ми трошки далеко від того. Дуже багато. Дуже багато. А враховуючи, що зараз ще відбувається війна, військові дії, то це взагалі. Інше питання, наскільки вистачить бюджету, це також серйозне питання. Це навіть не обговорюється.
питання соціального забезпечення і оплати, тому що ну, найцінніше в людини є життя. Ну, це всім сказано. Власне, ми почули, які матеріальне забезпечення бачать воїнів АТО, бачать наші рівняни. Я знаю, що в нас вже є дзвіночок в студію. Напевно, це останній дзвіночок в сьогоднішньому ефірі. Доброго вечора. Говоріть, тільки представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Пенсіонер МВС, місто Рівне. У мене запитання до пана комісара. От він правильно сказав, соціальна справедливість, заїжджники будуть там по правах оприділяти. А як з тими людьми бути, наскільки мені відомо? І були факти по Здолбурному, і по Рівному. Хлопці здорові, як дуби, за $300 купляли білі військові квиточки. А як, чому їх зараз не послати повторно на комісію? Відповідьте, будь ласка. Чому їх зараз не послати? Так. Ну, перше, як колись сказав мені один призовник, ви мені нічого не зробите, я заплатив раз, заплачу другий. Це перше. А по-друге, такі пропозиції, я вам доповідаю, надані міністру оборони і готовляться зміни в проект, вірніше, в наказ міністра оборони номер 35. Але я вам скажу свою думку. Заплатив він лікарю один раз, він заплатить і другий, тих $300. Це не дасть толку. Не там треба шукати, треба зробити реєстр. Придатний – служи, непридатний – іди. Якщо ми хочемо побороти корупцію в цьому питанні, необхідно зробити, як давним-давно за кордоном. Всі призовні комісії організовуються з лікарів з інших регіонів. Громадяни самі приходять в день, один день, два дня проходять комісію і зразу визначається, придатний він чи непридатний. Якщо ми по цій системі будемо оглядати, як зараз, він все одно знайде знайомих і знайде вихід на цього лікаря і вирішить своє питання. Навіть якщо ми їх зараз будемо переобстежувати. Це не вирішення питання забезпечення чи призову по мобілізації. Ну, я, пані Ніна, да, на завершення, от буквально коротенько, пунктиками, ми говорили там і за знижки на комунальні послуги, та, і квартплата згадувалась. Давайте ще перерахуємо, які все-таки ще пільги, тому що ми фактично детально про це їх не називали. Бо от дійсно, в мене ось стільки листочків. Ну, я назвала закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, можливо, там комусь буде подробніше подивитися собі. Звичайно, що я назвала, це саме найбільше це знижка житлово-комунальних послуг. Друге, ну, у нас у тому законі передбачено пільги інвалідам війни, сім'ям загиблих і учасникам бойових дій. Тобто для кожного є своя стаття. Що в нас ще отримують? От буде скоро 9 травня, то звичайно, що Кабінетом міністрів буде передбачено розмір і буде виплата щорічна винагорода. Виплачується вона щороку у розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. Звичайно, це така суттєва буде виплата. І цим скористаються. Ну, за земельні ділянки вже сказали, що буде виділення земельних ділянок. Це теж передбачено. Такі, я просто побільше, що стосується. Забезпечення, безкоштовне забезпечення ліками. Безкоштовне забезпечення санаторно-курортними путівками. От я назвала такі самі найбільші пільги, а хто хоче більше так почитати, то в законі України про статус ветеранів війни. Тут запитання у нас знову зі скайпу, знову там майже смс-кою студію надійшло щойно. Чи застраховане життя і здоров'я наших бійців, ну, напевно, до вас, як до військового комісара? Ну, тобто, чи якісь є випадки? Застраховане, але я б не хотів би зараз обговорювати цю тему. Да? То сім'я у разі загибелі отримує певну суму. Я можу вам назвати 609 тисяч, але це не оцінка людини чи воїна, який віддав своє життя, захищав свою державу. Тому ми також і Міністерство оборони будемо пропонувати інші соціальні пільги для того, щоб сім'я цієї людини, діти могли навчатися безплатно, отримати освіту і ряд інших пільг, тому що батька нема, нема кому доглядати дітей, нема кому їх забезпечити, нема кому їх влаштувати. Треба продумати інший соціальний пакет для тих, хто загинув, для сімей тих, хто загинув. Ці гроші швидко розійдуться. Я вважаю, не гроші головне, інші пільги треба відпрацьовувати. Хотів би також звернутися. За наказом міністра оборони, Клівань у нас є госпіталь для ветеранів війни. До батьків особливо звертаюся. Ті хлопці, які будуть демобілізовані, прошу всіх батьків у разі необхідності пройти їхню соціальну реабілітацію. Будь ласка, звертайтесь до мене, до військових комісарів. Будемо направляти їх
і в Клевань, і в інші госпіталя, щоб хлопці пройшли ту адаптацію. І дуже навіть прошу, тому що важко буде їм, коли вони вернуться, побачити те, що яке зараз тут іде життя, і адаптуватися, щоб нас не було цього афганського синдрому. Тому дуже звертаюся, щоб ми їх підлікували, щоб вони помаленьку, як то кажуть, вели їх в це цивільне життя від того, що вони пережили. Власне запитання так у мене до Інни. Я бачу, що і у Інни до військового комісара є. Ін, спілкуючись з тими людьми, хлопцями, які на фронті, які повертаються з фронту, наскільки міняє їх там? Так у нас вже є афганський синдром, і не афганський, а синдром донбаський, атошний, як його назвати. Біда ця наша, і не тільки у хлопців, які повертаються, насправді навіть у волонтерів, та уже там не все в порядку з головою. Ми змінюємося в кожному разі. Це ті жахи, які переживають хлопці, важко описати, їм важко про це говорити. Я не знаю, чи готові насправді сім'ї їх такими приймати, чи приїжджають дуже часто, просто приїжджають в першу чергу до нас, ті, з ким ми спілкувалися, і просто кажуть, поводи по місту, от навіть через дорогу вже перейти важко. Да? Як реагують люди? Ми говоримо про соціальні гарантії, ми говоримо про те, що зобов'язана робити держава. Ми від держави можемо дуже багато всього чекати, поки ми не почнемо себе, ми тої держави не побудуємо. Давайте думати про те, як ми ставимося до них, як ми реагуємо на них на вулицях. Чи опускаємо ми очі, відводимо, чи хтось з нас може підійти, просто потиснути руку. Неважливо, йде людина в формі, і ти бачиш, що ця форма не така пікселька, та, в якій ходять там люди, наприклад, які тут в військовому комісаріаті служать. А це форма така старенька, поношена, і може там якийсь там афганський бушлатик підійди, потисни руку, просто скажи дякую тобі, хлопче, за те, що ти от вернувся і за те, що ти є. За питання до тих людей, які працюють там в паспортних столах, в соціальних службах, в поліклініках, до тих, куди доводиться приходити хлопцям. Будьте уважнішими, подивіться в його очі, можливо, оцей ваше слово, те, що ви скажете в цей момент, просто чи зламає його, чи верне його до життя. Ми повинні, це наша спільна велика відповідальність. Ніхто з нас цієї війни не хотів, ніхто з нас її не розв'язував, ніхто її не підтримує, і всі ми насправді хочемо її закінчити. Але давайте будемо відповідальними, просто відповідальними. Почнемо з себе. Щось маленьке, що від нас залежить, хоча б добре слово ми повинні їм сказати. Бо, як, щоб не було афганського синдрому, тут госпіталя не допоможуть це на все життя. А ми з вами попрацюємо. На цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати наш ефір. Лише хочу сказати, що вже завтра у цій самій студії наш колега Віталій Голубів буде проводити прямий ефір, присвячений питанням свободи слова. Це буде спілкуватиметься рівне з Херсоном. Це перший і другий вже на наступному тижні у цій самій студії, тільки з іншими гостями, ми говоритимемо про економіку мобілізації чи мобілізацію економіки, як вже вийде. З вами був Телемайдан «Запит на зміни», Юліана Тет. Дмитро Лентюк. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого. Скоро побачимось.